Привіт! Привіт вам всім, наші найкращі дітки. Як справи? Як справи у вас? Лайки? Супер! Ми раді вас бачити після вихідних. Скучили за вами. Так, ви готові? Ви готові творити? Готові? Так? Тому ми зараз запрошуємо так, пані Оксану до нас, і ми будемо розпочинати. Доброго дня усім. Привіт, привіт. Як справа? Все добре? Я бачу вас, так? Все добре. Я дуже рада, що у вас все добре. Дуже, дуже рада вас бачити в цей понеділок, так? Розпочинати, скажімо так, заняття, розпочинати тиждень творче, так? Ми сьогодні з вами відправимося у світ Майнкрафту. Хто з вас полюбляє Майнкрафт? Є ті, хто люблять Майнкрафт? Є? Є, бачу, бачу купу рук, це дуже круто, так? Але я ж вам не написала, кого саме ми будемо малювати, так? Я написала, що це буде світ Майнкрафту, але лишила такою загадкою, кого ж саме ми будемо малювати. Тому в мене є для вас запитаннячко. А як ви думаєте, кого ж ми сьогодні, або що ж ми будемо з вами сьогодні малювати? Ой, купа рук, ну давайте по черзі, швиденько. Аліна, кажи, вмикай собі мікрофончик, пам'ятайте, так, що ви вмикаєте собі мікрофон. Тільки я не граю в Майнкрафт, тому що мама не скачує. Ну, нічого страшного. Ну, нічого страшного, я думаю, що ти ж бачила якихось героїв Майнкрафту, так? Хто там є, є якісь відео там на Ютубі, або, можливо, спілкувалися з друзями ті, хто грають в Майнкрафт, так? Добре, давай, Гліб, кажи, бачу твою ручку, вмикай мікрофон, кажи, як ти думаєш, кого ж ми сьогодні будемо малювати? Я гадаю, що ми будемо малювати Стіва. Стіва, добре, Валюша, давай твоя пропозиція, так, здогадка. Як думаєш? Овечку. Овечку, добре. Евелінка, давай твоя. Евеліна, ти я з ким? Я думаю, що ми будемо малювати Кріпера. Кріпера. Евеліна, хто це з тобою там поруч сидить? Я не розумію. Це Стасю. Як звати? Стасю. Привіт. Привіт, так? Мама, втрачається, це наш, ми зараз в Польщі знаходимося, і це наш друг. Так. Дуже приємно познайомитися, я дуже рада, що ти до нас доєднався на позашкільний поклик, так? Добре, Овечку, Іра Штучкова, як ти думаєш, кого ж ми будемо малювати? Які здогадки в тебе? Предателя. Добре, зрадника якогось, так? Іван. Ваня, і хто там сидить поруч з тобою? Мілана. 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 Давай. Як я думаю, то, що Пігліна або Стіва. Ага, добре. Діма Радомський, а ну давай, свої пропозиції, свої здогадки. Я думаю, що Стіва. Добре, окей. Степан Задовський, а ну, як ти думаєш, кого? Давайте швидше, швидше вмикайте собі мікрофон і відповідайте, щоб ми почали малювати, добре? Я хочу... Я думаю, що ми будемо малювати якогось мага. Супер, добре, Аріна. Я думаю, то, що ми будемо малювати, як там, ну... Це я та дівчинка. Ні, не дівчинку, Алінк. Не дівчинку, а Аріна Лобач. Як думаєш, кого будемо малювати? Я бажаю, що Аксолотль. Ага, добре. Олексій Зибайло, а ну, твої пропозиції, здогадки? Так, добре, Олексій мовчить. Микита і Вероніка, як ви думаєте, кого ми будемо малювати? Тільки вмикайте собі мікрофончик. Давайте швиденько, так? Микита, Веронічка, вмикаємо мікрофончики. Кажи. Я хочу ще нарисувати і мене. Супер, все, я зрозуміла. Добре. Все нарисувати?
і міняє, і я. Добре, дивіться, опускайте ручки, добре? Опускайте ручки. Давайте так. Зараз задаю вам питання, ми не вмикаючи мікрофон, так? Відповідаєте. Якщо ви зі мною згодні, ставите мені лайк, якщо не згодні, ставимо дизлайк. Виходьте. Я не бачу, хто можна, я хочу сказати. Назар. Назар, кажи швиденько. Ендер дракона. Ну, нічого собі, ну, дуже-дуже складно. Добре, дивіться, якщо ви хочете зараз дізнатися, кого ми будемо малювати, ставте лайк. Якщо ви хочете, щоб це було сюрпризом, ставте дизлайк, так? Тобто, щоб ми в кінці дізналися, хто це. Хочете дізнатися, кого ми будемо малювати? Хочете, так? Хочете знати зразу, так? Одразу, кого ж ми будемо з вами, будемо з вами малювати. Ну, окей, добре. Якщо ви хочете дізнатися, я вам вивожу його на екран. Як ви думаєте, хто це такі? Аксолотлі. Звісно, ми сьогодні з вами відправляємося у світ Майнкрафта і будемо малювати аксолотля. Ну що, готові? Так. Готові? Все. Давайте тоді будемо починати. Я підвожу зараз відео, налаштовуємося, готуємо листочок, так, щоб у нас був одразу готовий листочок, олівчики, так, так, Іван і Мілана. Давайте запитуйте і будемо починати. Я хотіла запитати, можете, будь ласка, в цей чат скинути фотографію цього аксолотля? У мене немає фотографії аксолотля, у мене є тільки відео, так? Тому я відео демонструю, так? Фотографію можу зробити тільки в кінці, коли ми домалюємо. Так, готові? Готові починати? Супер! Як завжди, від лівого верхнього куточка ми відступаємо 15 клітинок. Від лівого верхнього куточка ми відступаємо 15 клітинок. Зліва направо, так? Відступаємо 15 клітиночок. І вниз опускаємося з вами. Давайте на 6 клітинок вниз. І в 7-й клітинці будемо починати малювати. Ми їх не обводимо, це ми відступаємо. Так? Бачите, як у мене на малюнку? Я прорахувала 15 клітиночок вправо до центру листочка. Так? І прорахувала 6 клітиночок вниз. І в 7-й клітиночці... Секундочку. До нас хтось доєднується, так, щоб ми вже всі, щоб всі одразу малювали. Так, ще один хлопчик доєднався. Пропускаємо зліва направо 15 клітиночок, так? Опускаємо вниз на 6 клітиночок, і в 7-й клітиночці ми малюємо. І малюємо ми зліва направо, так? Будемо малювати вправо 9 клітиночок. 9 клітиночок вправо ми малюємо. Це вже ми почали малювати, так? Ми малюємо 9 клітиночок вправо. Я зробила супер повільно, щоб ми усі встигали. 9 клітиночок вправо. Ми вже малюємо, так? Вводимо. Давайте я трошечки пришвидшу, то в мене тут супер повільно, так? 9 клітиночок, бо ви вже, напевно, намалювали, а я ще бачу, що тут супер повільно малюю. Дев'ять клітиночок намалювали, так? До нас ще хтось там доєднується. Ось оця у нас смужка в 9 клітиночок. Ось ця у нас смужка в 9 клітиночок. Так, хтось там підняв ручку, давайте ми її опустимо, так? 9 клітиночок у нас смужка, так? Довга смужка в 9 клітиночок. Ті, хто доєдналися, привіт, ми намалювали. Ми пропустили 15 клітиночок вправо, 6 клітиночок вниз і намалювали вже смужку з 9 клітиночок. Далі по діагоналі вліво, так? По діагоналі вліво.
ми опустили по діагоналі, і вліво дві клітиночки намалювали. Тільки ви подождіть мене. Тільки давайте будемо малювати трошечки оперативніше, так, щоб ми дуже довго не повертали. Я саме на началі, я ще тоні не рисувала. Алінка, трошечки швидше, будь ласка, так? Я мене... нічого не нарисувала. Алін, давай, домальовуй. Софійка, кажи. А чому? Я бачу у вас на відео, що воно прямо посередині, а у мене воно чуть-чуть з правого боку. Ну, нічого страшного, нехай так буде. У мене трошечки тут припущено трошечки по-іншому, тому що я малювала два різних малюнка і малювала їх трошечки по-різному, так? Є? Намалювала? 9. Нічого страшного. Головне – це точна кількість клітиночок, так? Неважливо, там, наскільки він посередині трошечки збоку на полі за полем, так? Головне, щоб він був точно, щоб у вас достатньо було місця, так? Ми намалювали 9 клітиночок. Від першої клітиночки по діагоналі вниз і вліво ми намалювали вже 2 клітиночки. Далі по діагоналі вниз. По діагоналі вліво і вниз малюємо 2 клітиночки. Зараз я заберу руку. Рисунок не суперскладний, так? Спочатку ми намалюємо з вами голову, далі у нас буде тіло, трошечки важче буде тіло малювати, але я думаю, що у нас все вийде, так? Є? Намалювали. Далі по діагоналі вниз, так? По діагоналі вліво, вниз, так? Вліво і вниз. Ми малюємо 5 клітиночок. Це ми малювали з вами назовні, так? Зараз будемо малювати всередину. Ось сюди йти, всередину, так? Всерединочку ми опускаємо по діагоналі вправо на одну клітиночку. Діма, кажи. А можна запитати? Запитуй. А якого кольору у нас буде сьогодні? Ну, бере кожен з вас. Він може бути рожевим або може бути фіолетовим. Добре? Потім. У мене он жовтий буде. Супер, добре. Ми дійдемо до цього, добре? Угу. Все, на одну клітиночку вниз, всередину, по діагоналі ми опустили. Далі, по тій же самій діагоналі, до середини і вправо ми опускаємо на 2 клітиночки, так? 2 клітиночки вправо ми малюємо. Є? Готові? Можемо йти далі? Супер. Дивіться, тепер ми опускаємо по діагоналі вправо-вниз і вправо малюємо знову 9 клітиночок. По діагоналі опускаємо вниз і вправо малюємо 9 клітиночок. У нас, дивіться, зверху ось тут, ось ця лінія має бути такої ж самої довжини, як і нижня. У мене зверху 9 клітиночок, отже, знизу у мене теж має бути 9 клітиночок. Бачите, і закінчуються вони паралельно, тобто не виступають. Якщо ви випадково намалювали більше клітиночок або менше, ви маєте їх вирівняти, так, щоб вони ось тут у вас були рівна кількість. Далі. Ми малюємо симетрично. Ті, хто зі мною малюють, вони знають, що симетрично – це означає, що зліва у нас точно так же, як і справа. Тому ми піднімаємо вгору і вправо малюємо 2 клітинки. Далі піднімаємо вгору, вправо одну клітинку. У нас симетрично зліва, точно так же, як і справа, так? Далі ми вправо-вверх,
по діагоналі піднімаємо на 5 клітинок. 5 клітинок. У нас симетрично, так, зліва, точно так же, як і справа. У нас виходить такий квадратне коло, скажімо так. Гліб, кажи. Я намалював симетрично. Супер. Ті, хто не домалювали, домальовуємо вгору по діагоналі 2 клітинки і вліво, так, з'єднуємо. З'єднуємо двома клітинками. І у нас виходить ось така голова. Бачите, не суперскладно. Не суперскладно, правда? Ось така симетрична у нас голова зліва і справа виходить. Далі будемо малювати тіло. Тіло. Тіло ми використовуємо теж чорний фломастер. Чорний, сірий, яким ви зараз малюєте, так? Той же самий фломастер кольору, яким ви малювали голову. У когось ручка, у когось синій, у когось олівчик, у когось фломастер, у когось маркер, так? Того ж самого кольору ми тіло малюємо, як і голову. Каже Гліб. Так, Гліб десь дівся. Тому що колір ми будемо давати вже трошечки пізніше, коли будемо йому домальовувати вусика на голові, так? Вже тоді будемо обирати колір. Зараз малюємо тим же самим. Добре, робимо йому тіло. Повертаємося до нижньої смужки. Ось тут, де у нас буде шия, ну, типу шия, пересікатися з тілом. Так, дивіться уважно, ми малюємо тіло. Ми пропускаємо першу клітинку, пропускаємо одну клітинку. І малюємо знизу, під ось тут, під другою клітиночкою, ось тут одну клітиночку малюємо, так? Ми одну клітиночку пропустили, так? І під другою намалювали одну клітиночку. Дивіться, далі ми по діагоналі будемо малювати теж по одній клітиночці. По діагоналі вправо ми малюємо одну клітиночку. У нас така зараз буде шахматна дошка, так? Теж одну клітиночку. По діагоналі вниз ми опустили вправо, до середини одну клітиночку. Тепер дивіться, по діагоналі вниз вліво ми знову опустили на одну клітиночку. У нас така шахматна доска, так? Пішла дошка, ось така. Клітиночка, клітиночка, клітиночка. Є? Готова? Можемо йти далі? Так, я бачу, що ми можемо йти далі. Дивіться, далі ми знову продовжуємо. Ми повертаємося до однієї клітиночки, так? Дивіться, ось до цієї верхньої. До верхньої, з якої ми починали малювати наші клітиночки, так? Ось до цієї верхньої клітиночки. Ми по діагоналі вліво малюємо і вниз 4 клітиночки. Ми, типу, їх як з'єднуємо, ось тут буде така смужка, якби начебто ми їх з'єднуємо, так? 4 клітиночки. Ось так. Бачите, ми начебто як з'єднали, і у нас вийшла така літера R. Так, ось тут. Ну, така неправильної трошки форми, але літера R. Вийшла така літера у вас? Чудово, йдемо далі, так? По діагоналі. Будемо зараз опускати по діагоналі вниз вправо одну клітиночку. Ось так. По діагоналі вгору, вгору, вправо, до середини ми малюємо одну клітиночку. Одну клітиночку. І знову повертаємося до цієї однієї клітиночки у нас, що посередині, ось тут, бачите, ось тут вона, ось тут. Ми по діагоналі тепер вниз, вправо малюємо одну клітиночку. У нас знову виходить така шахматна дошка, так? Ось така буковка S, схоже, так? Тільки у нас трьох клітиночок у нас складається. Така, Y в ту сторону дивиться, всерединку, так? Y дивиться всередину. Тепер дивіться, повертаємося ось сюди, бачите, ось ця верхня клітиночка нашої S, ось тут верхня клітиночка. Ми вправо відступаємо одну клітиночку, ось так, вправо, сусідню одразу клітиночку, і вниз будемо малювати 5 клітиночок. Це буде хвостик його, так? П'ять клітиночок вниз.
Є? Готові? Можемо йти далі? Так, Саша є, бачу, Саша готова, Віка намалювала, Тимур є, йдемо далі. Тепер дивіться, зараз будемо знову, так, хтось до нас ще доєднався, знову по діагоналі вниз, ми малюємо хвостик, поки що опускаємо вниз. По діагоналі вправо і вниз малюємо дві клітиночки. По діагоналі вниз, так, вправо і вниз малюємо дві клітиночки. І знову по діагоналі вправо малюємо одну клітиночку. Вниз і вправо одну клітинку. Ось такий виходить у нас хвостик. Так, зараз ми його будемо з'єднувати. Тут у нас трошечки несиметрично, а далі знову повернемося до симетрії. Так, є. Тепер будемо піднімати вгору. По діагоналі від цієї, ось цього одного квадратика, однієї клітиночки вгору ми піднімаємо на 4 клітиночки. По діагоналі вправо і вгору 4 клітиночки. Чотири клітиночки, так? Та ми домалювали хвостик йому, зараз будемо з'єднувати тіло йому, так? Тепер дивіться, ось тут, де у нас чотири клітиночки, так? Ми їх ось тут, бачите, де крайня, верхня сама клітиночка, ми ведемо вліво і з'єднуємо його з лівою стороною. Там дві клітиночки у нас має бути, так? Один, два, ми з'єднали. Ось так, це був наш хвостик. Це був наш хвостик. Далі ми симетрично повертаємося до тіла. Пам'ятаємо, що зліва у нас така ж сама кількість, як і справа. Так? Тому малюємо одну клітиночку по діагоналі вправо вгору. Далі від неї ось цієї клітиночки вліво. Вгору ми малюємо, так? Вліво. Ми піднімаємо вгору і вліво ми малюємо дві клітиночки. І ось тут ми зараз з'єднаємо, так, одну клітиночку. Ось тут ми зараз з'єднаємо, у нас тут має лишитися тільки одна клітиночка, пуста ось, бачите вона? У нас симетрична така літера Г в цю сторону і буде літера Г в іншу сторону. Ось так ми з'єднали, так? Це його лапки нижні, так? Нижні лапки, його ліва і права нижня лапка. Далі ми будемо йти вгору, будемо завершувати ось таку ж саму частину, тільки з цього боку. Так? Ми від ось цього квадратика нижнього, так? Від нижньої ось цієї клітиночки вправо по діагоналі і вгору піднімаємо на 4 клітинки. 4 клітинки вгору. Ми симетрично з'єднуємо. Тепер у нас повна симетрія тіла. Так? 4 клітиночки вгору. Далі ми будемо з'єднувати, так, з нашою шиєю тіло по діагоналі одну клітиночку. Далі ми по діагоналі вниз знову будемо верхню лапку робити, так? Бачите, ось тут як зліва у нас лапка, має бути зараз і справа ще лапка. По діагоналі вниз одну клітиночку. І ще раз по діагоналі вправо вниз ще одну клітиночку. І у нас симетрично вийшли такі лапки. Ось такі, бачите, ось такі лапки на одну клітиночку. Симетрично, так? У нас з вами, окрім хвостика, все симетрично. Ліва частина голови і права частина голови, ліві там, де лапки дві, і нижні і верхні праві лапки дві. Все готово? Є? Давайте йому зараз домалюємо очі і ротик, так? Домалюємо і будемо з вами далі працювати. Дивіться, ми повертаємося до голови, ось тут, де у нас ось цих 5 клітиночок. Так, ми шукаємо ось тут посередині третю клітинку. Третю клітинку ми шукаємо посередині третю клітинку. Від цієї третьої клітинки ми пропускаємо вправо дві клітинки і в третій ставимо крапочку. Бачите? І в третій ставимо крапочку. Поруч ставимо крапочку. У нас очі будуть складатися з 4 квадратиків маленьких. Це означає скільки крапочок? Правильно, 4 крапочки у нас. Ми дві клітинки пропустили, 1, 2 і знизу 1 і 2. Взяли це все в квадрат і розфарбували. У нас вийшов чотирикутник, квадрат. Очі квадрати, ось такі.
І з іншого боку, симетрично, ми малюємо точно таке ж саме око. Так? Ми відраховуємо ось тут, де у нас 5 клітинок. Третю клітиночку, вона ось тут у нас посередині, так? Тому що їх у нас 5 там всього. На третій, там, де третя клітиночка, від третьої ми пропускаємо 2 клітиночки. В третій ставимо крапочку, поруч ще одну крапочку. І внизу 2 крапочки, і у нас виходить, що 4 клітиночки око, так? 4 клітиночки око. Зараз будемо малювати ротик. Бачите, у нас очі симетричні, знаходяться на однаковій відстані. Тепер дивіться, ми малюємо ротик. Ротик у нас знаходиться не під очима зразу, а трошечки нижче. У аксолотля немає носу, тому ми просто візуально зараз опустимо трошечки вниз. Дивіться, ми по діагоналі від ось цього куточка опускаємо вниз, але пропускаємо цю клітиночку і ставимо крапочку в сусідній клітиночці. Обводимо ось цю одну клітиночку, ось вона, бачите? Ми тут по діагоналі опустили вниз і її пропустили, поставили крапочку в сусідній, намалювали там клітиночку. Тепер дивіться, ми опускаємо по діагоналі вниз, так? Вниз по діагоналі вліво і малюємо 3 клітиночки вліво. Такий ротик з посмішкою, так? От такий у нас. 3 клітиночки там у нас. 3 клітиночки. І симетрично з іншого боку ми піднімаємо вліво вгору ось цю квадратик, так, оцю одну клітиночку, і у нас виходить ось такий ротик. Ось такий. Я думаю, що це було суперлегко сьогодні, правда? Суперлегко було. Суперлегко. Я думаю, що сьогодні було суперлегко, правда? Це всі закінчили. Хто закінчив уже це малювати, ставте мені лайк. Хтось одразу відвалився, так? Я. Хто закінчив, так? Давайте будемо далі працювати. Тепер дивіться. Тепер ви обираєте той колір, якого кольору у вас буде аксолоти. Спочатку ми зараз будемо малювати контуринг. Він має бути темнішим, так, ніж сам аксолоти. Я вам показую, ось мій буде, бачите? Він у мене фіолетового кольору. Тобто, у мене, ой, ось ці ріжки, ось ці ріжки темніші, а розмальований він набагато світліший. Зрозуміли? Можна взяти рожевий, можна взяти жовтий, можна взяти фіолетовий. У мене це фіолетовий колір. Ви обирайте той колір, якого кольору вам подобається, який ви хочете. Домовилися? Всі обрали колір? Всі готові? Гліб, ти хотів щось сказати? Кажи. Я не чую тебе, на жаль. Не чую тебе, на жаль, вибач. Кажи голосніше трошки. Так, Гліб десь зник. Все, обрали колір? Все, якщо ми обрали колір, ми починаємо малювати наші ріжки, так, вусики, ріжки, ну, аксолотля – це ріжки, напевно, якісь плавці, плавці більш за все, що, тому що він же ж підводний, так, він же ж водиться в воді. Є. Тепер дивіться, ми будемо малювати симетрично. У нас з лівого боку будуть такі ж самі, як і з правого боку, так, симетрично по кількості клітиночок. Тому спочатку починаємо, ось тут у мене з лівого боку, ми починаємо малювати, дивіться, я вам зараз покажу, ми починаємо малювати ось цього куточку, між ось цими, між цією першою і ось цими двома квадратиками, так? Ми ось тут між ними, ось прямо ось цей квадратик, беремо першим, так? І ми замальовуємо його, ну, в мене фіолетовим, ставимо першу крапочку і перший квадратик. Ось такий у мене. Далі, по діагоналі ми будемо зараз піднімати, так, в ліву сторону. По діагоналі вліво, вгору, я малюю знову одну клітиночку. Далі, по діагоналі вверх і вліво, я малюю 3 клітиночки. 3. Далі, від цієї третьої клітиночки, яку я ось тут намалювала, я опускаю вниз 2 клітиночки.
І для того, щоб з'єднати, ось тут я по діагоналі вправо-вниз малюю одну клітиночку. Одну клітиночку, і я ось так з'єднала. Бачите, в мене є перший ось цей плавничок, як там, я не знаю. Треба обов'язково почитати, як вона називається. Є. Є? У всіх готова? Можемо йти далі? Так, є. Бачу. Добре. Дивіться, тепер ми починаємо малювати ось з цього куточку. Бачите, ми від крайньої, ось цієї, що ми намалювали, опускаємо вниз, пропускаємо одну клітиночку. І ось тут у нас куточок. Ми малюємо вліво три клітиночки. Вліво три клітиночки. Вліво малюємо три клітиночки. Далі будуть у нас сходинки такі з двох клітиночок, так? Будемо вліво малювати. По діагоналі вниз і вліво одну клітиночку. І ще раз по діагоналі вниз і вліво ще одну клітиночку. Ось так у нас виходить. Тепер по діагоналі вниз і вправо ми малюємо, з'єднуємо до нашої голови, малюємо три клітиночки. І останній, третій, ось цей, так, наш третій, ми пропускаємо знову одну клітиночку, так, від ось цієї крайньої, що ми тільки що намалювали, одну клітиночку пропускаємо, ставимо крапочку, і обводимо першу нашу клітиночку, так? Ось тут. Перша наша клітиночка, вона, ось вона одненька у нас, так? Однесенька вона у нас тут. І далі ми будемо малювати по діагоналі вліво і вниз одну клітиночку. Далі ми знову малюємо з вами по діагоналі вниз. По діагоналі вліво і вниз дві клітиночки. По діагоналі вниз, вліво і вниз дві клітиночки. Далі від цієї другої клітиночки, ось цієї, ми вправо малюємо дві клітиночки. Вправо намалювали дві клітиночки. І тепер дивіться, по діагоналі вгору вправо ми з'єднуємо з головою однією клітиночкою. Ось так. Ми намалювали з вами ліву частину. Намалювали усі ліву частину. Так, права частина у нас симетрична. Тобто ми починаємо малювати ось цього куточку верхнього. Так? Права частина у нас симетрична, точно така ж, як і ліва. Ми одну клітиночку малюємо ось тут, після дев'ятої, так? Ось тут вона у нас. Ось тут вона у нас заховалася після дев'ятої, одна клітиночка вгору. Так, Діма, кажи. Діма, вмикай мікрофончик, кажи. А мені не вистачає на другу сторону. Ну, іменно клеток не вистачає. Покажи мені, будь ласка, свій зошит. Я ж не бачу, не можу на жир сказати. Так, тебе там не вистачить з іншого боку? Так. Ну нічого, ти домальовуй стільки, скільки вистачить. Домовились? А у мене там максимум 2-3 клеточки. Окей, домальовуй стільки, скільки в тебе там поміститься. Домовились? Домовились. Давай, тоді домальовуй по кількості, скільки в тебе там поміститься. Якщо що, потім можеш переглянути на Ютубі і спробувати перемалювати його повністю, щоб в тебе помістився. Окей? Так, далі у нас по діагоналі вгору-вправо знову одна клітиночка. По діагоналі вгору і вправо три клітиночки. Ми малюємо симетрично. Точно так же, як і зліва ми малювали, знову малюємо тільки справа. Так, далі ми від третьої клітиночки вниз опускаємо на дві клітиночки. І з'єднуємо з головою однією клітиночкою. Є? Далі пропускаємо від останньо намальованої одну клітиночку вниз і малюємо три клітиночки вправо. Три клітиночки вправо.
Далі, по діагоналі вправо і вниз малюємо одну клітиночку. І знову по діагоналі вниз і вправо одну клітиночку. І з'єднуємо тепер з головою по діагоналі вліво, вниз і вліво. Три клітиночки у нас там має бути. Є. І останній ось у нас плавничок, я не знаю, то відлякувач тварин. Ми знову пропускаємо одну клітиночку, ставимо крапочку, обводимо клітиночку. Так? Одна клітиночка. По діагоналі вправо і вниз одна клітиночка. По діагоналі вправо і вниз дві клітиночки. Далі від цієї другої клітиночки вліво дві клітиночки. І з'єднуємо з головою по діагоналі вгору і вліво одну клітиночку. Є. Ну що, є? Можемо йти далі? Готова? Дивлюся на всіх у вас. Так, бачу, хтось махає головою, хтось не махає. Окей. Добре, все, що нам залишилося, це домалювати йому його пурпурові щічки, так? Під очима. Зараз ми домалюємо йому щічки. Дивіться, у нас чотирикутник, квадрат, так? Очі. Ми повертаємося до очей. Ось тут, де у нас крайній куточок, ось тут, де крайній куточок, ми зараз будемо малювати лінію ось такий, так, ось таку фігурку, схожу на ось такий кут, так, на кут, як в тетрисі, який буде складатися з трьох клітиночок. Ось цей куточок ми беремо в клітиночки, так, ось так, в три клітиночки, малюємо йому пурпурові щічки такі під очима. І з іншого боку точно так же, ось цей у нас зовнішній куточок ока, і ми малюємо тут такою фігурою, так, прямим кутом. Ті, хто вже там старші третього класу, точно знають, що таке прямий кут, який складається з трьох клітиночок, або така сідушечка, кріселко, так? Кріселко, яке складається з трьох клітиночок. Ось таке ми обводимо, йому робимо пурпурові щічки. Є? Хто закінчив, може розмальовувати, так? Просто свого аксолотля розмальовувати, так? Ви берете той колір, який схожий з кольором, яким ви малювали йому ось ці штучки. У мене, бачите, він такий світло-фіолетовий колір. І я просто замальовую усе те, що я малювала. Так, зараз я сфоткаю і надішлю в позашкільний поклик, телеграм-чат, так? Щоб хто, можливо, не встиг. Так, я надсилаю зараз в телеграм-чат позашкільного поклику, так, під там, де в коментуваннях до посилання на моє заняття. І ви можете подивитися, хто не встиг, а ще можете надіслати мені туди свої роботи, де я їх пролайкаю, буду дуже щаслива, якщо ви мені їх надішлете. Так. Ось такий у мене вийшов аксолот. Ой, всі процеси, все бачу. Супер, Богданчику, вау, блакитний. Можна показати? Давай, Глі, показуй. Яди, вау, у тебе теж такий блакитний з синім, супер, так, Міланка, супер, бачу, так, круто, так, якщо мені ще хтось показує, так, Діма показує, ага, помаранчевий жовтим, супер, Олег. А знали одну цікавинку про аксолота? Марк, круто дуже, так, а ну, яка?
Круто, Алінка. А якщо, якщо ігрок поможе аксолотлю убити його врага, то воно регенерує. Ого, прикольно. Ні, я не знала. Я, на жаль, не граю в Майнкрафт. Грає мій син, та? Він там розбирається, він полюбляє дивитися відоси різні, як грають. Між іншим, на позашкільний поклик приходив ютубер український, який грає в Майнкрафт. Він там будує дуже круто, так? Тому я за український контент. І кому цікаво, по-моєму, Стефанка його звати, так? Якщо вам цікаво, ви можете пошукати. Міланка, супер, побачила, так? Алінка, ну дуже красивий, рожевий. Саша, дуже красиво. Марк, супер, такий рожево-синій, так? Богдан, побачила. Валюша, круто дуже, так? Так, Микита, вау, круто, так? Ви супер молодці. Діма, побачила, молодець, так? Я безмежно вдячна вам, так? Ви супер молодці, надсилаю вам сердечки. Чекаю ваших аксолотлів в коментарях, так? Усі, Харінка Лобач, побачила, дуже круто. Саша Чуйкова, я вже сказала, дуже-дуже прям класно, мені дуже подобається, ви молодці. Софійка, супер, побачила. Ксюша, побачила, рожевий. Тебе просто, напевно, блокнотик, і тобі не вистачило місця, так? Якщо, дивіться, якщо у когось не зошит, так, а блокнотик, то потрібно пропускати трошечки менше. Ви просто наступний раз мені кажіть, але краще брати листочок з зошита, добре? Так, Алінка побачила, Віка Полякова побачила, дякую, супер, ви молодці, я вам дякую за сьогоднішнє заняття, обов'язково долучайтесь до нас ще, я вам обіцяю, що буду придумувати вам дуже багато нового і дуже багато цікавенького, а зараз вам надсилаю сердечко і кажу до побачення. Так, дякую, дякую, пані Оксан, за чудове заняття, ми вам теж надсилаємо сердечко, що ж, дітки, вам гарного дня і побачимося на наших заняттях. Па-па! Побачимося. Що, Гліб, кажи. Ой, ще раз микай. Так, кажи, Гліб. Але так ми тебе й не чуємо. Ти напиши зараз в чаті в нас позашкільному поклику, окей? Добре? Все. До зустрічі. Па-па, дітки, у вас дуже класні всіх малюночки повчилися. До зустрічі, побачимося.